люди заплатили гроші за квартири, але не можуть заселитися в будинок через те, що будівництво вказані в договорі строки не завершили. Що кажуть інвестори, забудовник та адвокат? 19 переселенців живуть у модульному містечку в селі Малишівці. Як облаштувалися люди? Відники з погонів молодих дерев для підгодовування козуль та оленів заготовляють лісівники Тернопільщини. На вулиці Тарнавського в Тернополі люди, які придбали житло в новобудові, не можуть заселитися в свої квартири через те, що забудовник не завершив будівельні роботи. Один з інвесторів у будівництво Сергій Лясковець розповідає, забудовник часто змінює підрядників. Люди вклали кошти в даний будинок. Забудівельник обіцяв здати цей будинок з 1 по 4 квартал 2022 року. Будова в ось такому стані, в якому зараз вона виглядає, стоїть уже приблизно з 2020-2021 року. Приблизно 3 роки тут роботи не ведуться. З усього року з 365 днів активно роботи ведуться приблизно 30-50 днів. Забудівельник відмовляється надавати будь-яку інформацію, говорить, що давайте організуємо зустріч з вами через місяць, ви побачите, що буде на майданчику, за цей місяць будуть активно вестись роботи. Тобто, свого роду забудівельник надає інвесторам різного роду зобов'язання і обіцянки, які в подальшому абсолютно не виконуються. Це вже відбувається на протязі, не знаю, місяців 18. Інвесторка в будівництво на вулиці Тарнавського Вікторія Качур каже, зустрічалися з забудовником у вересні 2022 року. На зустрічі директор сказав, щоб ми не переживали, що все буде добре. Він складе план ходу робіт. І він таки дійсно його склав, скинули нам в групу. І в нас є цей план, по якому мало би рухатися будівництво. Но нічого з того плану не це. Воно вже мало би бути здано. Люди, які придбали житло в багатоповерхівці, зібралися поблизу будмайданчику. Одна з них, Валентина Вовк, розповіла, що вирішили на зборах. Ми вирішили колективно шукати юридичну підтримку і питатися, як це правильно ті кроки проходити і юристам писати, напевно, заяву, якісь відповідні контролюючі органи. За коментарем ми звернулися до директора будівельної компанії, яка зводить цю багатоповерхівку, Юрія Ковальчука. Він повідомив, що зараз у відрядженні, тому прокоментував ситуацію через відеозв'язок. Каже, у квітні цього року надсилав лист інвесторам, у якому пояснив, на якій стадії будівництво і що вплинуло на термін його здачі. Зокрема, в листі йдеться, що терміни можуть не співпадати через форс-мажорні обставини, а саме війну в Україні. Тарнавського 7, це друга черга, готовність 87%. Там були певні питання по мережам, там були певні питання по технічних умовах, там було питання по неможливості на той момент, на жаль, виконання по мережам по електроенергії. Ті всі питання глобальні, які за межами будівельного майданчика, на станом на сьогодні ми їх вже вирішили. Тому ми сконцентрувалися зараз виключно на другій черзі будівництва. Якщо б 50 днів виконувались роботи так протягом року, то за скільки можна здати об'єкт на 200 там з чимось там квартир на 17 тисяч метрів квадрат. Бої насправді почалися у виконанні, це під час пандемії, ну так суттєво там, потім ми відновили нормальний темп будівництва, набрали. Ну і у 22-му зрозуміло, що ситуація була критична. Останні там 2 тижні чи 3 є така ситуація на об'єкті, але вона насправді теж з 2 факторів. По-перше, ми зараз замовили там велику групу матеріалів, яка заїде на цей об'єкт, а я думаю, що люди побачать зміни. Це раз. А по-друге, ніхто, на жаль, не відміняв, це є стан, який є в державі, і тільки, умовно кажучи, за останній місяць там 12 чоловік пішли служити. Адвокат Богдан Будзик ситуацію щодо будівництва прокоментував так. Стосовно взагалі дивної ситуації і посилань на торгово-промислову палату, що нібито є форс-мажорні обставини, це теж не зовсім так відповідає дійсності, оскільки законодавство в нас передбачає чіткий алгоритм дій для того, щоб отримати сертифікат, що саме цей конкретний випадок підпадає під форс-мажор. Тобто ми не можемо сказати, що форс-мажор стосується безпосередньо умовно всього забудовника і всіх його проблем. Це не так, тому що це може бути фінансові проблеми, може бути будівельні проблеми. Це є кожен окремий випадок і потрібно доводити, що кожен окремий випадок такий є дійсно форс-мажорний. Наскільки мені відомо, в місті Тернополі не ведеться будь-яких активних бойових дій. Тарас Бурак, Андрій Міц, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.
65-річна переселенка з Херсонщини Ольга Васильєва живе в модульному містечку в Малашівцях разом з онуком. Каже, сюди переїхали на початку квітня. Жінка показує кухню модульного містечка. Тут дуже гарна сенсорна плита, дуже гарна, ми її освоїли, вона працює, все розуміє. Онука забрала з Києва, тому що там обстріли, і він навчається, виходить, що він навчається у мене онлайн і в підвалі більшість, а не бачить повітря, мама на роботі цілий день. То забрали його сюди, і вже він йому подобається, ми гуляє багато. Кімната модульного містечка, каже Ольга Васильєва, розрахована на двох людей. У нас є шафи для білизни, гарні, дуже гарні ліжка, дуже гарні. Якщо хочеш щось сховати, то тут є замки, можна закривати, можна забрати з собою ключа і тут тримати речі, там гроші у кого є. Поблизу модульного містечка його мешканці посадили овочі. Їх доглядає Тамара Косінова разом з онуком. Жінка переїхала з Слов'янська. Розповідає, на Донеччині займалася садівництвом. Ми мали там доволі багато землі, і ми теж займалися сільськими господарськими якимись культурами, вирощували. Все було своє. Я думаю, тому і тут воно тягне до землі, і мене, і дитина ходить із поливалочкою. Ми заселилися навесні, це був, напевно, травень. І зразу кинулися, бо було час уже щось посадити в землю. Дуже хотілося якусь бачити у себе на столі якусь зеленуху. І ми взяли трохи землі і почали щось висаджувати. Дякую, дуже гарно допомагають нам місцеві наші сусіди. У модульному містечку спільна кухня та два санвузли. Площа однієї кімнати 12,9 квадратних метрів. Відповідальна за модульне містечко Ольга Горбатюк розповідає, воно розраховане на 24 людини. Наразі у ньому проживає 19 переселенців. Каже, жителі подають пропозиції щодо облаштування території модульного містечка. Найчастіше звертаються, якщо є там десь якісь поломки, ну побутові проблеми, переважно більшість. Ну хочуть, щоб була огорожа, це питання вирішується. Також освітлення додаткове вони хотіли б, бо вечором, кажуть, дуже темно, особливо ця сторона. І відеоспостереження. Вирішуємо наразі. Якщо якісь такі серйозні питання, тоді я тут роздрукувала номери телефонів старости ліцейського. І якщо є потреба, вони приїжджають. Нагадаю, модульне містечко в Малашівцях облаштували наприкінці минулого року з ініціативи Генерального консульства Чеської Республіки в Україні та чеського уряду. Яка вартість модульного містечка, ініціатори не сказали, розповіла Ольга Горбатюк. Тарас Бурак, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина. Так, у Миколинецькому лісництві заготовляють кормові віники для диких тварин. Для цього з дерев зрізають гілки та зв'язують їх у пучки. Використовують пагони молодих листяних дерев, каже лісничий Руслан Прокіпчук. З дуба звичайного, клена, червоного і плюс кропива. Віники заготовляємо з молодих дерев весняно-літній період, коли в них найбільше поживних речовин. Перед тим, як висушувати віники, їх потрібно обробити в розчині, каже головний інженер Кременецького лісового господарства Павло Войтюк. Важливою складовою при виготовленні кормових віників для диких тварин є його ферментація у соляному розчині. Проводиться воно таким методом, що віник занурюється у розчин, робимо декілька рухів і тоді вже ми зможемо його помістити для підв'ялення. У край важкі часи, це зимовий період, для диких тварин є потреба в мікроелементах. Зокрема, для козулі європейської, коли йде ріст рогів, дуже великий дефіцит іменно солі. І для того використовується такий спосіб. Висушують корм для тварин у затінку. Щоб не попадали сонячні прямі промені, але був легенький вітерець, щоб вони просихали собі і залишалися зелені, поживні
та смачні для наших диких тварин. Окрім дуба та клана, віники можна виготовляти і з інших листяних дерев, каже Павло Войтюк. Липа дрібнолиста, осика тремтяча. Особливим попитом користуються серед тварин – це віники з кропиви, в якій є дуже велика кількість корисних речовин і різних елементів. На мотузках віники мають висіти 2 тижні. Потім їх забирають у кормосховища, де зберігають до зими. А зараз ми переконаємося, чи дійсно подобаються наші віники диким тваринам. Загалом у Кременецькому лісовому господарстві планують заготовити понад 15 тисяч кормових віників. Їх їстимуть козулі та олені. Минулоріч під час зимового обліку в області було 2,5 тисячі козуль і більш ніж 70 оленів. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина. Ключі від 15 нових автомобілів вручив правоохоронцям області тимчасовий виконувач обов'язків Національної поліції Тернопільщини Сергій Зюбаненко. Це приурочили до дня створення Національної поліції в Україні. Під час заходу вшанували загиблих на війні поліцейських. Пропоную вшанувати пам'ять всіх, хто загинув, хвилиною мовчання. Ці машини нові. Їх привезли з Києва, розповіли у прес-службі Нацполіції Тернопільщини. Одну із автівок віддали другому відділенню поліції у місті зборів, каже поліцейський Василь Хомів. Чисто по свята отримаємо новий автомобіль. Він піде, напевно, на сектор реагування патрульної поліції. Надію, що це пришвидшить наш, як то кажуть, час виїзду і допоможе громадянам спокійно почувати себе в спокої. Працівників поліції також нагородили відзнаками та подарунками. Одна із нагороджених – речниця патрульної поліції області Катерина Метельська. Я отримала сьогодні подяку від обласної державної адміністрації за віддану службу і професійне виконання службових обов'язків. Така була приємний момент сьогоднішнього дня, так би мовити. Це надихає, мотивує працювати ще краще, самовдосконалюватися і віддано нести службу українському народу. Наталія Бончук, Василь Панчук, Суспільні новини, Тернопіль. У Тернополі на стіні будинку поблизу спортивного майданчика Української гімназії імені Івана Франка намалювали мурал «Великого бажайте». На стінописі зображені Лесь Курбас, Йосиф Сліпий, Іван Франко, Мар'ян Крушельницький, Катерина Зарицька та майбутні випускники. Ідею створити мурал запропонувала майбутня випускниця гімназії та її мати Оксана Гумена. Це випускники відомі гімназії, деякі прізвища більш відомі, деякі менш відомі. Сама гімназія і теперішні от сучасні. Наш випуск, той, що подарував цей мурал 2024, і дітки, які вчаться. Скільки коштував мурал, Оксана Гумена не коментує. Та за її словами, гімназія відремонтувала фасад будинку, а батьки за власні гроші оплатили роботу художників та матеріали. Попередньо тут була стіна просто така стара, як ми бачимо, з боків зберіглася. Потім було випускницею намальовано, але такими фарбами, експромтом цей маленький принц. Він вже від дощів, від негоди знищився. А тоді вже ми вирішили таку більш фундаментально зробити роботу. Стінопис упродовж 2 тижнів малювали тернопільські художники Олександр Лангер та В'ячеслав Арійчук. Вся робота виконана пензликом. Переважно мурали і подібні об'єми виконуються графіті чи чимось подібним. Ця робота як картина, тому кожен мазок він прокладений абсолютно рукою. І бачимо в цьому велику цінність для школи і для нас, як художників. На мурал висотою 10 метрів використали приблизно 80 кілограмів фарби, розповів Олександр Лангер. Акрилова фарба на гумовій основі, вона дозволяє створити ефект захисної плівки, тому що фасад, погодні умови, експлуатація як майданчику, відповідно дітям і тому подібне, може руйнувати, але фарба дозволяє зберегти максимально. І її перевага в тому, що фасад завжди під сонячним освітленням і фарба не дозволяє вигорати кольору, який залишається насиченим впродовж до 10 років. Тетяна Панченко, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопіль. Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.